Доброго дня, з вами магазин Aqualife, і сьогодні покажу вам газову колонку фірми Atlantic іранського виробництва, модель Lono Select 11ED. Це з електророжигом. Є ще в продажу модель Trento, вона на п'єзорожигу. От технічні характеристики. Мінімальний тиск води 0,2 атмосфери, максимальний 10. І теплова потужність десь 17,7 відповідно, максимальна і мінімальна. Це стосовно виробника. Розроблено в Італії, вироблено в Тегерані. Імпортер Atlantic Geyser. Ну і зараз покажу всередині вам її. Запаковано в картонну коробку. По боках є ось такі пластикові пінопластові вставочки, щоб не пошкодити колонку. В комплекті йде керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Доволі велика книжечка. По самій колонці. Оригінальний надпис Atlantic by Novita. Є віконце для контролю полум'я візуального. Тут дві ручки. Здається, температура води і потужність полум'я. Найголовнішим в цій колонці є газова горілка, і вона має плавну модуляцію полум'я. Тут віконечко з циферблатом буде показуватися температура. Так. Кріпиться газова колонка до стіни на дюбеля, просто одягається. Ззаду ось така пластина. І от зверху димохід. По підключенню знизу два патрубка по воді, один вхід, один вихід і підключення газу. Там змійовик, теплообмінник. Також в комплекті йде дві ручки, які одягаються сюди. Фільтрик механічної очистки. Та батарейка Kodak. Загалом колонка має доволі симпатичний вигляд і невеликі розміри. Стандартна гарантія на даний виріб 1 рік від виробника. Дякуємо за увагу, звертайтеся, будемо раді допомогти.